Вітаю, товариство. Повсякчас, дякуючи вам і вашим побратимам, тримаємо руку на пульсі стосовно самого Бахмуту і того, що навколо відбувається. Вже неодноразово звітували росіяни, що ось-ось і візьмуть у кліщі, ось-ось і оточать, ось ніби вже відрізали дорогу життя для постачання, ну і з проведення там логістичних дій якихось. Але все це поки що ні, бої точаться в центрі. За вашими спостереженнями, наскільки швидко змінна ситуація по самому Бахмуту і навколишнім територіям, і в кому в плюс, кому в мінус, тому що різні абсолютно новини звідти прилітають, так би мовити. З одного боку, ніби росіяни постійно атакують, з іншого боку, готуються до оборони. Отут не зовсім зрозуміло. Ваші спостереження? Ситуація є дуже динамічна. Ми і далі тримаємо оборону. Пане Юрію, якщо ви нас чуєте, то, будь ласка, продовжуйте. Зв'язок не стали, але він є. Юрій Сиротюк, нагадаю, військовослужбовець 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України у нас на зв'язку. Ми тут обговорювали, зокрема, з Ганною Маляр, заступником міністра оборони, так само ситуацію по Бахмуту. Вона вже прокоментувала зі своєї точки зору. Пане Юрію, здається, повернувся, так? Да, будь ласка, слухаємо вас. Мушу перепросити, на лінії зіткнення триває артилерійський щільний вогонь, працює треба, тому зв'язок не є надійний. Ми перебуваємо і далі в динамічному захисті. Бахмут і далі виконує своє головне завдання – знесилити, знекровити, сточити наступальний потенціал ворога. Це завдання вже виконане. Зараз треба ще далі змотати ворога, щоб українська армія буде готова до контрнаступу, ворог не був готовий до оборони. Про будь-які кліщі навколо Бахмута йтися не може. Наприклад, ми місто тримаємо південно-західний фланг, і тут, власне, йдеться вже не про наступи ворогів, а про те, що вони мусять стримувати наші атаки. Тяжча ситуація з боку Хромового, де ворог намагається перерізати трасу на Часів Яр, але хоче заспокоїти українців. Це не єдина траса постачання, це не життя, не дорога смерті. Українська армія нормально, стабільно постачається, підвозяться боєприпаси, змінюється особовий склад. Вивозяться поранені. Найбільш важка ситуація, звичайно, це бої в місті, бо ворог атакує з трьох боків. Але знову ж таки, для ворога це дається дуже важкою силою. Ворог знекровлюється, він вже не може атакувати на всіх ділянках одночасно. Тобто ворог зараз шукає слабкі місця. Ворог дуже активно використовує артилерію і авіацію, важкі авіаційні бомби. Ворог намагається просуватися, як він каже, брати по 2-3 квартали в день, але досить часто те, що ворог неймовірними зусиллями де просувається, потім ми його звідти вибиваємо. Тому мені здається, що в Бахмуті все триває за нашим планом. За нашим планом, певно, пане Юрію, давайте ми зараз перевіримо зв'язок, а тим часом ми розповімо і все ж таки хотілося б уточнити про ймовірну зміну тактики Російської Федерації на Бахмутському напрямку. Пан Сиротюк повернувся до нас. І от про це, звісно, так само хочеться поговорити, тому що командир окремої бригади Сил територіальної оборони, так, полковник Дмитро Заворотюк, говорив про те, що зараз дещо змінилася їхня тактика, вони атакують малими групами по 5-6 людей. І намагаються перейти в такий, знаєте, контактний стрілецький бій з українськими військовими. Чи дійсно це так? Що бачите ви безпосередньо там на лінії розмежування? І наскільки позначається те, що зараз і в Інституті вивчення війни і не тільки говорять про те, що таке ситуативне примирення зараз між вагнерівцями та російською регулярною армією? Наскільки це дається в знаки? І наскільки зараз посилилася і ускладнилася робота наших військових? Що стосується тактики, то противник застосовує звичну свою тактику вогневого валу, знищення всього живого, тактику м'ясних атак, незалежно чи йде в атаку 50, 100 чи 5 бійців. Противник безглуздо кидає своїх бійців. Це тактика відчаю. Те, що ми кажемо про примирення вагнерівців з професійними десантами, це теж з відчаю, тому що Вагнер, як виявляється, закінчується. Вони вже не можуть самостійно опановувати місто Бахмут. Вони просять про допомогу. І вони можуть вести наступальні дії на дуже вузьких ділянках
фронту, а десантники, які залучили до бойових в місті, це означає, що вони розтрачують свій стратегічний резерв. Бо десант використовується для блискавичних, широких, таких глибоких атак. Якщо Росія змушена свої елітні війська використовувати в Бахмуті, це значить, що в них є величезна проблема. Росія постійно міняє тут тактику. Вони шукають, вони намагаються прощупати щось, їм дуже потрібен Бахмут будь-якою ціною. Бахмут не вдається взяти, тому, кажу, в них є одна тактика відчаю і тактика приїхати, побачити Бахмут і померти. Так закінчується переважна більшість тактичних дій для тих росіян, яких як гарматне м'ясо кидають сюди в Бахмут. Ми оборону тримаємо міцно, в нас все контрольовано, важко, звичайно. От і зараз наш ефір відбувається під таким щільним артилерійським вогнем. Ну, але ми вже звикли діяти в цих умовах, кожен знає, що робити. І на нашій ділянці фронту противник не просунувся ні на метр вже більш ніж 3 місяці. Хоча він дуже намагався тут перерізати трасу на Константинівку, відрізати чи Бахмут від Іванівського, чи Іванівське з Бахмутом від Часового Яру. Але тут це все працює, ми стоїмо, і ситуація важка, але контрольована, і віримо, що ми тут до кінця виснажимо противника, і це дасть змогу українській армії ефективно перейти до контрнаступальних дій. Пане Юрію, от якраз щодо того, скільки просунулись чи не просунулися ворожі сили, в британській розвідці звітують про те, що перекидають з інших напрямків, зокрема з Донецького, сили на Бахмут росіяни. Це означає те, що у них там справді стирається їх потенціал. Але в той же час Інститут вивчення війни зазначає, що росіяни вже захопили 3 квартали міста. Вони в центрі міста захопили так само частину залізничного вокзалу. Для розуміння, а скільки взагалі цих кварталів, про який відсоток йдеться, що вони там присутні. Буквально там ще кілька тижнів тому говорилося, йшлося про те, що 50% вони контролюють міста. За вашими спостереженнями, отак в відсотковому співвідношенні, там третина, чверть, половина от міста, як? Те, що їм вдалося зруйнувати, знищити, туди вони зайшли. Ми контролюємо те, що нам потрібно і достатньо для ефективної оборони. Для того, щоб тримати місто і не піддавати зайвій небезпеці життя українських солдат. Тому що якщо для росіян життя солдата – це розтратний матеріал, то для української армії життя солдата – це цінність. Тому якщо виникає загроза життя українського солдата, ми вирівнюємо лінію. Але вже не раз так було, що противник неймовірно важкими зусиллями захоплює якісь там квадрати і квартали, а потім ми дуже легко їх вибиваємо. Сьогодні така сама ситуація. З деяких вулиць противник вибитий, ситуація насправді дуже динамічна. Противник неймовірними зусиллями кудись там приходить, ставить якийсь прапорець на руїнах, ми його звідти вибиваємо, і противнику знову подвічі, потричі доводиться штурмувати одну ту саму ділянку. Але для чого це робиться? Це ж не штурми заради штурмів. Війна – це велика шахівниця. Наша мета – знекровити російський бойовий потенціал. Ми це виконуємо. Їхня мета незрозуміла, бо вони мали би виснажувати нашу армію, не давати нам відновитися, не давати нам можливість накопичити сили. Але ми тими самими силами спокійно тримаємо Бахмут. Тут, як ще раз зазначу, все контрольовано. І не стоїть питання, яку частину міста ми контролюємо. Щойно українська армія перейде до контрнаступу, я вірю, що за день Бахмут і Солодар будуть повернуті в Україну. Я хотіла ще, знаєте, коротко поточнити про підступні кроки ворога, так, до чого вони вдаються на тлі ось цього відчаю, про який ви говорили, тому що вже деякі бійці розповідають про те, що вночі окупанти застосовують, зокрема, фосфор, яким напаковують касетні снаряди градів, а також атакують позиції українських військових газом. І, зрештою, в наших військових, ну, дота, рвота, запах аміаку. Чи стикалися ви з такими підступними діями ворога? Очевидно, що Росія не виконує воєнні конвенції проведення війни. Росія використовує заборонені боєприпаси. Росія використовує касетні боєприпаси. Росія використовує фосфорні боєприпаси. Взагалі, бої в місті – це взагалі величезна пилюка, дим. Їх взагалі важко вести. Тобто Росія намагається використати будь-які, навіть заборонені методи боротьби. Але треба враховувати, що і їхні солдати від цього страждають. Використання величезних неконтрольованих бомб. Російська атака супроводжується і діло. Так, на жаль, обривається зв'язок. Ми абсолютно розуміємо, де зараз знаходиться пан Юрій Сиротюк на Бахмутському напрямку, тому це абсолютно є логічно, що переривається зв'язок.